Гоголь не є російським письменником. А 5 роками молодший за нього Тарас Шевченко зробить інший вибір і змінить ситуацію, цілковито переверне систему цінностей. Наскільки Гоголь зберіг свою ідентичність українську? Було таке враження, що від того, чи Гоголь зупиняться радянське військо, чи воно таке захопить Львів. В стані війни, я вважаю, ми не повинні вивчати російську літературу в школі. Що Гоголю найбільше не подобалося в Петербурзі? Демонізує Гоголь якраз російський світ. У нього неймовірні гастрономічні проблеми. Петербурзька кулінарія його, вочевидь, не задовольняє. Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. От сьогодні, власне, розмова про ідентичність, вірніше, про боротьбу ідентичності чи збереження ідентичності. Ми будемо говорити і про різні ідентичності, не тільки національну ідентичність. Ми будемо говорити про Миколу Гоголя. Надзвичайно важлива, цікава і, може і так, болюча тема для дискусії, і насправді тема, яка до якої треба повертатися і означувати собі відповідні наголоси. Я свого часу читав таку лекцію про ірландську літературу, яка мала назву «Чотири Гоголі ірландської літератури». Я говорив там про власне Джонатана Свіфта, пізніше про Оскара Вальда, про Джойса і про Бекета. І всі вони були ірландцями, всі вони не писали ірландською мовою, всі вони увійшли в світову літературу через англійську літературу, через англійську мову, мову завойовників. Ставлення до цих авторів в Ірландії насправді те, що вони залишаються ірландськими авторами, і є загальна британська традиція писати, значить, Irish English author, тобто ірландський і англійський автор, наголошуючи перебування їх в двох культурах. Ну, до слова сказати, особливо Джойс і Бекет, вони намагалися боротися з англійською мовою, як мовою, з якою їм доводилося мати справу, як літературною мовою. Джойс намагався руйнувати англійську мову за допомогою кельтських та інших коренів, що особливо в його прикінцевому тексті «Фінніганс Вейк» видно. А Бекет взагалі вивчив французькою, почав писати французькою для того, щоб не писати англійською мовою завойовників. Їх це дуже переймало насправді всіх. Але тут, якщо ми хочемо перейти до Гоголя, цікавий аспект ще в долі, яка трапляється, чи, ну, в тому, як розвивається біографія письменників, котрі рухаються до імперського центру, котрі рухаються в метрополію, намагаючись творити, ну так, прагнучи літературного якогось побуту чи, можливо, літературного визнання. Ми бачимо, що всі вони зазнають певної травми. Тобто оця втрата ідентичності чи питання ідентичності, імперія відбирає в них їхню базову, початкову ідентичність, і це пізніше їх знищує. Ми розуміємо, що абсолютно знищеним повернувся до Дубліна Свіфт, хоча він, звісно, пізніше ще створив свій шедевр. Ми розуміємо, що британський контекст чи британське середовище фактично знищило Оскара Вальда. Ми знаємо, як змушені були, ну чи рятувалися втечею від метрополії Джойс і Бекет.
Ну, от мені здається, ми маємо ту саму ситуацію і з Гоголем. Він рухається в імперський центр, і імперія фактично знищує його, відбираючи в нього ідентичність. Наскільки Гоголь зберіг свою ідентичність українську, і чи можна все-таки сказати, що от якраз оця зміна ідентичностей знищила його? Ірландські контексти взагалі надзвичайно цікаві для того, щоб осмислювати наші контексти, тому що тут є багато, ну це ті самі структури, так би мовити, ті самі стосунки метрополії і підпорядкованої нації, та сама боротьба за збереження мови, культури. І Гоголь тут, звичайно, основна, центральна постать, коли ми про це все говоримо. Гоголь, який сам був свідомий своєї роздвоєності. Проблема Гоголя Гоголя, чи проблема Миколи Гоголя Ніколая Гоголя, це проблема, якій вже, відповідно, багато років, проблема давня. От є гарний епізод у спогадах Юрія Шереха, 43-й рік, Львів, уже чути, у Львові вже чути гуркіт радянських гармат, от треба вже, це хвиля еміграції вже мусить нести, от завтра-позавтра вони мусять рухатися далі, тому що вони втікають від совєтів, які наближаються. І от під гурки цих гармат, які вже чути у Львові, два вечори в українському клубі йшла неймовірно пристрасна дискусія про те, чий Гоголь. Як пише Шевельов, вже не без іронії, вже пізнішого часу, було таке враження, що від того, чий Гоголь зупиняться радянське військо, чи воно таке захопить Львів. А радянське військо Львів таке захопило, хвиля понесла тих дискутантів кудись далі, і потім, скажімо, в Мурівську добу, там у того ж Юрія Косича, дискусії про Гоголя знову і знову будуть озиватися. Закономірно, що ці дискусії про Гоголя почали лунати у наші, ну, вже в незалежній Україні. Як на мене, от знов-таки, коли цього року, я вважаю, було абсолютно правильне політичне рішення, ухвалене всіх російських письменників шкільної програми, було вилучено. Як буде після війни, то інше питання, але в стані війни, я вважаю, ми не повинні вивчати російську літературу в школі. Питання неможливо про любити те, що тебе вбиває. Що тебе вбиває, абсолютно. І любити, і інтерпретувати неможливо. І ось, коли постало питання про Гоголя, мій аргумент був, ну, Гоголь не є російським письменником. Гоголь – письменник, який належить двом літературам. Ми нічого з цим не можемо зробити, так є. Гоголь – це не Булгаков, Гоголь – це не там багато хто. Здається, що тут є важливий вимір у ставленні до своєї культури. Так? Тобто Гоголь, безперечно, любив українську культуру. Він любив українство, він це наголошував. На відміну так, від Булгакова. Від багатьох. І ось Гоголь в свої там 19 років, Гоголь їде в імперську столицю, Гоголь їде в Петербург, він мріє про славу, він мріє про визнання. І йому здається, що Україна вже відбулася. Для нього Україна – це дороге, рідне, своє, але це незворотне минуле. Це таке от, ну, абсолютно минушне. А 5 роками молодший за нього Тарас Шевченко зробить інший вибір і змінить ситуацію, цілковито переверне систему цінностей. Гоголь приїжджає в Петербург і опиняється в цілковито чужому для нього світі. Про Гоголя має бути написано це все, тому що про нього писали, знов-таки, з російської точки зору весь час. А Гоголя росіяни, ну, той самий Белінський, Гоголя взагалі не зрозуміли. Це, до речі, Дмитро Чижевський добре показав, що от шинель Гоголя – це зовсім не про те, про що писав Белінський. Отже, Гоголь опиняється в Петербурзі в цілковито чужому світі. Йому, судячи з листів до матері, в рідну Василівку, йому не подобається там все. Для нього неприйнятним є все.
клімат, їжа, побут, мова, ну абсолютно все. І при цьому він пробує ось перша творча невдача, ця спалена поема, яка була таким переспівом штампів романтизму. І ось тоді Гоголь відкриває для себе, з одного боку, це ностальгія, але з іншого боку, Петербург там, тої пори, це мода на українську тематику. І отут питання, Гоголь в Петербурзі зустрів дуже багато своїх земляків, зокрема і по Ніжинському ліцею однокласників, і ті самі полтавці Гнідич, дуже популярний, той самий Василь Наріжний, який є страшенно популярний. Так от, і тепер різниця, от, так в чому ж різниця між, скажімо, Наріжним, який є російським письменником, який пише про Україну, і Гоголем? Гоголя ставлення до України, якщо говорити про «Вечері на хуторі біля Диканьки», то про те, що зробило його знаменитим, Гоголь вже чітко розмежовує два світи. Пасічник Рудей Панько говорить про те, що є ми і є вони. В нас в Україні. Є ми. У нас, часом в Україні, часом в Малоросі, але в нас на хуторах, у нас на Полтавщині, у нас в селі. Отже, ми – це щось цілковито інше, щось цілковито окреме. І якщо подивитися на те, що демонізує Гоголь, то демонізує Гоголь якраз російський світ. Знов таки, там багато якихось там, це знаменитий сюжет з тараканом, який в ухо заліз, бо тих москалів скрізь таракани, вони ще з тараканами їдять. То, Гоголь протиставляє український і російський світ, і протиставляє він його на користь українського. Український світ барвистий, добрий, навіть якщо там трапляється якась чортівня, то вона така доволі креативна, вона теж доволі вона своя, весела. Та. Чи може бути весела, але в будь-якому випадку може бути там готична, так, але в будь-якому випадку вона якась тепла, добра. І, власне вечорами на хуторі біля Диканьки Гоголь зробив собі ім'я. Ось він, що називається, знаменитий. Коли подивитися на те, що, як він сприймає потім російський світ, то це прірва. Тому що світ холодний і незатишний, світ, в якому людина приречена, світ, в якому людина не може нічого знайти. І оці постійні Гоголеві втечі. От він же майже не жив в Росії. Він тікає, він живе в Італії, він десь там якось він мандрує, він міфологізує ці свої втечі. Це його спосіб співіснування з імперією. Очевидно, для того, щоб зрозуміти от Гоголя як українського письменника, дуже важливі його історичні сюжети і його ставлення до історії. Гоголь мріє повернутися до Києва, в нього от ідея фікс була, якби ця ідея фікс втілилася в життя, ми мали би, можливо, іншого письменника. Отже, Гоголь кілька років одержима ідеєю повернутися в новостворений Київський університет, отримати викладацьку посаду. І там, до речі, теж він пише туди, в наш Київ, він наш. І ось Максимович повернутися до Києва, Гоголь починає займатися українською історією. Він вимагає, перші сюжети вечорів писалися на основі листів, які отримали з Васильівки від матері, він вимагає описів, там, костюмів, побуту, всього того. Це така чиста етнографія з перших. Воно ще живе, це з перших рук, що називається. То далі історичні сюжети і, власне, знов-таки, от різниця між першою і другою редакцією Тараса Бульби.
Це велике питання, над яким від цього питання просто ховалися, а між тим сховатися від нього не можна. Як і про всіх українських класиків, про Гоголя, ну, що називається, в зубах нав'язло, розповідали про вплив Пушкіна. Ну, вплив Пушкіна цілковито гіпотетичний, тому що от Пушкін подарував сюжет «Ревізора». Ну, по-перше, сюжет мандрівний, а по-друге, ну, чому Пушкін подарував, а не приїжджий з столиці, і все це, який вже існував, і який вже був апробований. У Гоголя є текст, який одразу ставить його в дуже жорстку опозицію до Пушкіна. Цей текст старанно ховали у багатотомнику, от він так ішов, ну, його не забороняли, але питання ж, як позиціонується. Ну, його так глибоко закопували в повне зібрання творів, що його мало хто знав. Текст називається «Роздуми про Мазепу». І для Пушкіна, якщо вважати, що Пушкін нам впливав на Гоголя, що вони там, ну, якось разом творили російську літературу, для Пушкіна, як автора Полтави, однозначно Мазепа – це уособлення всього, ну, всього потворного. Пушкін не зупиняється перед просто безщільним перебріхуванням біографії гетьмана, отже, всі мислимі гріхи, він зрадник, він зрадив Петра, він зрадив своїх найближчих там соратників. Більше того, він страшний переступ у нього, він зводить свою хрещеницю, Мотрю. Якби це було правдою, це справді не переступний гріх, особливо як на ту епоху, на ті ціннісні уявлення. Але зрозуміло, що все це вигадка. І врешті-решт фінал поеми Пушкіна «Полтава» – це от все, забутий Мазепа, і Петро переможе з Полтавської битви, який, значить, там великий пам'ятник собі підніс. Натомість, коли ми читаємо роздуми про Мазепу Гоголя, то вони просто, ну, антитеза до Пушкіна. Для Гоголя Мазепа – це гетьман, який обстоює свою ідентичність, свій край, свою Україну і, власне, який цю Україну уособлює. І коли дивитися на Тараса Бульбу, звикли знов таки, особливо вже коли йшлося про ці, знаєте, про ці вже там якісь голівудські інтерпретації. Ну, от собі розвеселі козаки, хоробрі козаки. Можна з інтересом подивитися на оту знамениту першу сцену Тараса Бульби. Приїжджають сини з Києва, з Києво-Могилянської академії, і розмова між батьком і синами якраз про Горація, про те, що тому що Могилянка вчила всіх, Могилянська спільнота, вони належать до Могилянської спільноти, у них спільна альма-матер. Не єдиний текст, який починається з Києво-Могилянської академії, він починається з Києво-Могилянської академії. Абсолютно. Тобто от це, значить, Києво-Могилянська академія – це та, як сказати, той простір, який уособлює цю інтелектуальну Україну, який уособлює українську ідентичність. І розмова про Горація і сини, які Остап, який каже, що та батько тільки прикидається, а насправді ж він все добре знає. Отже, для Гоголя ця українська історія, це український світ, це світ не лише здобичників-козаків, це світ інтелектуалів, світ цієї українського бароко. І Драгоманов казав, що Гоголь останній наш от старий бароковий письменник. В цьому є щось, от мені подобається ця теза. Ну, там найбільше того, там таких три України, так? Тому що є, от вони приїжджають з Могилянки, з Києва, і це одна така вчена, і він знову ж дещо її домальовує. Далі вони ж приїжджають на хутір. Є оця хутірна, де мама, де от там, де то, що описує Рудий Панько. А є Вольниця, є Січ, тобто це так, ще третій світ, куди вони хочуть, і вони, але з якоїсь
з якогось дива, так, чомусь Тарас Бульба не чекає їх, не ростить на хуторі, а потім забирає на січні. Він їх відправляє в Могилянку, треба вчитися спочатку, а потім вже на січ. Тобто не тільки шаблею махати, а для того треба ще щось знати. Ну, якийсь, так, і власне, і сама ця січ, ну, там, пияцтво розгульне, але коли в похід за, значить, там, споневажену віру і землю свою, Кошовий одразу перетворюється в абсолютного деспота, всі перейняті тільки війною, тільки підготовкою до неї. Ось ця вольниця одразу стає таким, ну, добре структурованим військом. Це друге. І тоді постає питання про, ну, про це багато написано, і це тема, яка ніколи не вичерпаємо. Постає питання про фінал першої і другої редакції Тараса Бульби. Як на, ну, отже, Тарас Бульба – це козак, який воював у війську Стефана Баторія. Отже, говорити про російського царя щодо часів Стефана Баторія, про те, що от прийде, ось знаменитий фінал з другої редакції, що прийде російський цар і принесе, руський цар і принесе, значить, все, свободу і все, говорити, ну, як мінімум, історично некоректно. Гоголь достатньо обізнаний в історії, щоб це розуміти. Шукати чому можна, там багато чого. Там була стипендія від царя, за яку треба було подякувати. Там є багато таких побутових суто пояснень. Але так чи так, коли Гоголя питали, це знаменита його відповідь в своїй кореспонденції російській, так, ну, чий ви? Чия душа у вас? Чия душа? Він казав, що він не знає, чия в нього душа. Він сам не може їх, не може визначити. І оця розполовиненість, ця роздвоєність, очевидно, і приводить його до того, що той російський світ він не приймає, той російський світ його вбиває, і не про співчуття до маленької людини йдеться, як блискуче доводить формалістським аналізом Дмитро Чижевський, не про співчуття до маленької людини йдеться в Шинелі, скажімо, про що піднесла там російська літературна критика, підніс той самий Білінський. Йдеться про тому романтичний сюжет за Чижевський. Чижевський для мене дуже переконливий тут. В Шинелі йдеться про ідею фікс, яка опановує людину, опановує її душу. От і ця ідея фікс, та вона дрібненька, вона маленька, це лише Шинель, але вона руйнує все життя. Вона заповнює все життя, от, надає смислу всьому існуванню. Так що в контексті таких інтерпретацій говорити про Гоголя як про засновника тої, ну, нової соціальної школи, натуральної школи в російській літературі, немає ніяких підстав. І коли от долучити до аналізу і листування, і особливо це постійне наголошення, от у Гоголя це наскрізно. Є ми і є вони. Тобто для Гоголя російський світ – це завжди світ чужий, це світ інших, чужий, інший, неприйнятний. І таким чином для того, щоб визначити свою ідентичність, найрадикальнішим способом подивитися на себе ззовні. З Гоголем дослівно це і сталося. Він приїхав в Петербург, як йому здавалося, він приїхав в осяйну столицю Великої імперії, яка його зваблювала. І ця імперія має принести славу, гроші і все. І замість цього він опиняється в цьому холодному, чужому світі, в якому він просто фізично не може вижити. І ймовірно, що та Італія була для нього якоюсь такою, якимось таким, у таким своєрідним, такою реінкарнацією України, чому він так любив Італію, знов таки. Шановні глядачі, який текст Гоголя найбільше імпонує вам? Його ранні тексти, там, збірок «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», «Миргород», чи пізніші тексти, який з них ви вважаєте найбільш майстерним, а який з них ви вважаєте найбільш близьким емоційно? Ну, ми так само закликаємо вас підписуватись на наш канал, ставити лайки нашим відео, стежити за ними. І так само зверніть увагу, у нас є Patreon,
Саме завдяки нашим патронам ми маємо можливість знімати нові сюжети, нові епізоди, а наші патрони натомість мають можливість раннього доступу до цих епізодів і так само додаткові епізоди, які ми також знімаємо, розміщуємо вже саме там на Патреоні. Віра Павлівна, так що Гоголю найбільше не подобалося в Петербурзі? Якщо судити з листів до матері у Василівку рідну, то йому не подобалося, по-перше, все. Але найбільше його пригнічував клімат. В Петербурзі холодно, туманно, похмуро, йому бракує того українського сонця. У нього неймовірні гастрономічні проблеми. Петербурзька кулінарія його, вочевидь, не задовольняє. І знов-таки він мріє повернутися додому. І, можливо з-за цього якраз неприйняття петербурзької гастрономії, в нього так багато розкішних описів, усіх цих солодких, як мед, пиріжків і неймовірних галушок, і якогось там особливого там квасу і узвару, все це в вечорах на хуторі біля Диканьки, і дині найбільші, і сливи неймовірні, і світ не бачив такого всього. Тобто на противагу цьому холодному, незатишному, йому не подобається і знов таки і квартира, яку він наймає. Ну, от, йому не подобається все, власне кажучи. І з цього петербурзького туманного цього виморочного, він якийсь виморочний цей світ, йому Полтава і Диканька бачаться чимось абсолютно неймовірним і якимсь там бездоганним, от таким втіленим раєм. І фактично можна сказати, що у вечорах на хуторі біля Диканьки він і влаштовує оцей український карнавал на оцей Сорочинський ярмарок на цьому Невському проспекті.